Зняти стрес та надвелике навантаження можна різними способами. Сьогодні ми пропонуємо вам досить приємний спосіб, але дуже дієвий. Отож, будемо говорити про ароматерапію, про аромаолії, які є у арсеналі гості, яка прийшла до нашої студії. Отож, зустрічайте. Дуже раді вас бачити. Олеся Харенко, ароматерапевтка і лікарка. І це дуже добре, що саме лікарі з освітою займаються такими питаннями, адже ви розумієте, які процеси організму будуть залучені до того, що ми можемо мати при собі, що ми можемо нюхати і на чому концентрувати свою увагу. Отож, будемо сьогодні говорити про зняття стресу. Зараз така тема дуже актуальна. Отож, пані Олесю, розкажіть, будь ласка, як же ароматерапія може впливати саме на таку серйозну проблему, яка зараз є у людей? Ми маємо стрес. І маємо його забагато. Маємо дуже багато тривог. І кожного разу, коли ми чуємо знову ж приліт, або ми бачимо щось, або щось сталося з нашими рідними, то ми собі місця не знаходимо. Отож, чи можемо ми орієнтуватися на ось такі засоби? По-перше, доброго дня. По-друге, я хочу подякувати, що запросили мене. І ще маленький нюанс. Сподіваюсь на розуміння того, що я не дуже володію ще поки я в процесі українською мовою. Тому але можу у вас десь дуже виходить добре. Тому так, будемо спілкуватися, так, звичайно, так, ж українською мовою. Повернемося так до нашої теми. Ароматерапію я використовую кожного дня зі своїми клієнтами. Ми через аромати, через сили ефірних олій, прослуховуючи ось палеточку таку, ми виявляємо запит людини, рівень його стресу, бо у всіх він рапо. Можна так навіть рівень стресу визначити? Так. Ви сьогодні розкажете, як це зробити. І потім головне, ми не просто прослухали і виявили рівень стресу. Ми можемо виготовити, створити ресурсний аромат, парфум, який коригує внутрішній стан людини, психоемоційний стан, фізичний, я навіть не побоюся сказати, вібрації. Угу. І все це, сам аромат у нас діє місяць, і далі ми можемо ще його робити, але увесь цей час ми поступово підвищуємо рівень нашого життя, якість нашого життя, бо ми діє ароматів. Так, ми користуємося ароматом нашим парфумом, він індивідуальний. Він складається саме під потреби людини. І тому от така дія. Пані Олесю, а скажіть ось, якщо ми, наприклад, собі такий зробили запит на майбутнє, на врегулювання усіх наших життєвих потреб, то чи можемо ми розраховувати на те, що нам допоможе якийсь із ароматів? 100% він допоможе, але я, як представник британської школи високої ароматерапії, пропагандую такий спосіб використання як принцип схвалення аромату. І тоді ви ніколи собі не нашкодите, і ви оберете саме те, що вам потрібно. Це як? Зараз поясню. Не просто ми взяли ефірну олійку, прочитали про неї щось в інтернеті, що вона такі має властивості, і використовуємо. А треба її правильно пронюхати і зрозуміти, чи вона дійсно вам підходить під ваш запит, саме ваш. І тоді так, тоді 100% питання буде вирішено. Пані Олеся, як же це зробити? Ми маємо дуже таку різнобарвну цю палетку, там стільки різних ароматів, нам може подобатися і 10, і 20, нам може взагалі подобатись багато чого. Але от ви казали, що можна з тих 10 зробити свою власну і потім нею користуватися, так? А чи не забагато то буде? І може вони будуть між собою не дуже поєднуватися? Чи може бути таке? Такого бути не може, якщо ми дотримуємося алгоритму. Звісно, цей алгоритм я, як спеціаліст на нашій аромадіагностики, таку має назву ця процедура, я його використовую на нашій аромасесії.
Але суть така, що коли ми прослухаємо цю кількість ароматів, нам не можна всі їх використовувати. Угу. Від 1 до 3 ми повинні вибрати. Це буде дуже приємний процес, і людина сама буде дивуватися, бо спочатку їй, можливо, буде казатися, що все вона хоче вибрати, а потім якісь стають не такі вже приємні, якісь дуже-не-дуже якось хочеться вже, да, вже не моє. І таки усі обирають 3. Так, а як тоді це краще зробити? Ми повинні пронюхати. Ну, ви кажете, так, прослуховують аромати, да, так, правильніше, мабуть, слухати кожен аромат. Нам треба знати, яка ж тут є структура цих ароматів, так, з чого вони складаються і ну, які, з яких починати потрібно, з яких бажано? Ну, бажано починати з цитрусових, це в нас жовта. От лінеєчка така, так? Угу. Жовті так, пляшечки. Так, знаєш. Жовті, так. Але взагалі правило, їх треба жовтий, зелений, рожевий, сірий, голубий по черзі змінювати. З кожною нашою цієї групки ми будемо брати по одному. Давайте ми будемо пробувати. А скажіть, будь ласка, от ви скільки часу, от все життя, так, мабуть, займаєтесь ароматами, ви розумієте їх вже, і, мабуть, вже бачите людину і розумієте, що ж їй буде підходити. Це вже така, така, мабуть, справа у вас, вашого життя. Чи ви змінюєте аромати? І як часто це у вашому житті відбувається? Так, я змінюю часто. І насправді, коли ми приверженці одного аромату, це такий, знаєте, ой, сторона і добра є у цьому, і не дуже. Бо коли в нас один і той же аромат, то значить, що ми інструменти використовуємо одні ті ж самі увесь час. Не експериментуємо. Так, по життю. Угу. А взагалі ароматерапія, вона якраз допомагає ширше глянути на себе, на все навколо себе. Тому частіше за все змінюються аромати. Давайте спробуємо. Спробуємо таки розібратися. Я, знаєте, хочу усім нашим глядачам порадити, як же зняти стрес і напругу. Бо зараз це взагалі питання номер один, мабуть, так, щоб трошки легше сприймати ту ситуацію, в якій ми зараз живемо. Отож, для цього запиту нам потрібно прослухати, як ви кажете, ось ці аромати. Є тут різні кольори, ми бачимо, що тут є такий пудровий, є зелений, такий трошки салатовий, жовтий з різними відтінками, є сірий і є трошки два блакитного. Так? Так, так. Ось, вони всі щось означають. Так. Нам потрібно кожен з цих ароматів на свій смак, щоб понюхати і відреагувати, що нам більше сподобається. Так, так? Але якщо ми про стрес розмову да, завели, то тут можна виділити, така є кортизолова група. Це лайм, це мускатний шалфей, це нейролі, це іланг. Ось можна, так, наприклад... Я готова, так, готова так. Все зробити, що ви скажете. Щоб визначити, що саме вам до вподоби, що з вами буде працювати. Ми з цієї групи обираємо, так, правильно? Можна так. В цілому ми можемо і все прослухати, але це буде довго. Угу. Тому ми зараз так, можемо ось, порадити так. нашим глядачам взяти ось ту групу, так. про яку ви сказали. Тобто так. це ось ті ймовірні аромати, які можуть знизити рівень стресу. Так, так, так. Все, нервове навантаження буде трошки нижчим. Так. Але нам треба зрозуміти, що ж нам більше сподобається. Так. Ось це перший. Ви запропонували, що це за запах. Скажіть, так, будь ласка. Це іланг. Що? Іланг. Так? Так. Його відкривати? Так, і відкривайте, да, нюхайте. І скажіть, що ви відчуваєте. Ну, як на мене, він занадто терпкий і гострий. І мені здається, що треба щось таке м'якше. Може бути так? Може, звісно, може. Тобто тут як, вам подобається чи ні? Скоріше, що ні. Ні, добре. Мабуть, так. Тоді ось я запропоную вам лайм. Ну, лайм я вже і так знаю, що мені сподобається. Взагалі цитрусові аромати, вони настільки приємні. І бачите, добре, що вони ввійшли саме в той рядок, який допомагає нам знизити рівень стресу. Ось так. ці цитрусові, але все ж лайм, а не лимон, а не так, апельсин, лайм. А не апельсинова олія, а тільки лайм ввійшов. Так, апельсинова олія, наприклад, вона більш про настрій. Але в момент, коли там в нас якісь прильоти чи тривога, яка дуже тривожить, то нам краще лайм.
Так, ну ось дивіться, лайм, добре. Так, це так. Поки так. Ми трошки його відставляємо. Це треба усім, мабуть, також орієнтуватися. А ось як Олеся нам зараз показує, то, мабуть, треба так робити. Обираємо декілька. Із... Ось нероль ще. Нероль. Не знала взагалі, що це таке. Дивний такий аромат. Він щось таке нагадує, не знаю навіть. Щось пов'язане, мабуть, з кухнею чи так. з травою. Щось таке. Цікаво. У кожного свої асоціації, звісно ж, і ми це розуміємо, і тому треба орієнтуватися на ваше відчуття запахів, ароматів, і тоді ви зможете обрати свій, і тоді ваш запит буде задовільнений, так? Так. Ну, мабуть, ось, краще так. Ні, не знаю. Ні. Я ну, думаю, ось, що, мабуть, ні. Ну, ось, наприклад, ви вибрали лайм, так? Так. То ви можете з ним весь час ходити. І у як стані, якщо ви почуваєтесь, що якась є тривожність, що страх, то ви берете флакончик і прямо отак от нюхаєте. І ви заспокоїтесь через хвилину, дві, ну максимум три. Тому це дуже швидкий спосіб. В чому його сила? Що це так швидко ніщо не може подіяти. І це правда діє. Я сама так з початку війни, я ось так себе... А який у вас був аромат? Який вас заспокоював? Перший місяць мені ніякого не було, бо я, як і всі, розгубилася. І оце я нюхала лайм. Але потім я поняла... Такий допоміг. Так. А ви знаєте, я його коли понюхала, мені теж здалося, що це, мабуть, найкращий із ароматів, який може заспокоїти нервову систему. Він приємний, він такий і трошки кислуватий, але все одно, незважаючи на таку кислинку, він дає спокій, він дає якусь насолоду таку легку. І, мабуть, саме такий аромат зможе працювати і правильно працювати в тій ситуації, яка склалася. А чи треба його наносити на тіло, наприклад? На тіло його можна наносити, але тоді ми використовуємо базову олію, обов'язково. З любими маслами ефірними, якщо ми хочемо нанести їх на тіло, то ми, нам краще взяти базову олію, трохи базової олії, і це масло. Воно так швидше пройде до нас, туди, куди йому треба. Угу. А взагалі, ось ви як лікарка знаєте вже, мабуть, що кожен із ароматів, він може виправити навіть ситуацію з захворюваннями, так? А хотіла запитати якраз вас, пані Олесю, як можна виправити психосоматичні проблеми? Як можна вилікувати те, що, можливо, ніхто не знає? От багато є таких ситуацій, коли людина нібито хвора і погано себе почуває, але лікарі б'ються, і вона також. І багато часу витрачає на щось незрозуміле. Чи може тут ароматерапія допомогти? Так, звісно, треба і до медиків прислуховуватися, до свого лікаря. Але ароматерапія – дуже потужний інструмент. Но це випад, в цьому випадку нам треба робити ресурсний парфум. Ось такий в нас флакончик є. Ми його наповнюємо базовою олією. І на скільки відсотків? Повний. Ми робимо це на один місяць. Ага. Ми робимо його на один, ну, там, 21 день, 28, в залежності від, яка, від того, яка ситуація у пацієнта, скажімо так, да, у клієнта. І він користується їм цим ароматом 4 рази на день, на точки пульсації наносить його. Він знає, що це за алгоритм, що це важливо, робиться. І ось цей аромат, він допомагає і психосоматичні розлади вирішувати. І взагалі буває, що людина до лікаря не може піти, боїться, страх в неї. І ось саме з ароматом вона розслабляється, страхи йдуть, і вона сміливо записується і вирішує свою проблему. Ось так. Дуже так. Суттєвий механізм. Я вам скажу, що насправді люди, які розуміють, що таке аромати, які справді відчувають себе зовсім інакше, коли наносять навіть той аромат, який їм подобається, парфумерний. Ми не будемо говорити зараз про спеціальні, спеціалізовані запахи, які зараз ви пропонуєте. Навіть просто парфумерію. Так? І цей парфум працює. І працює так, як людині хотілося. Так? Тобто це все справді така наша підсвідомість, мабуть, яка дуже добре працює у тому зовнішньому світі, в якому ми знаходимося. Пані Олесі, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, що змогли дати основні ті правила, основні, на які потрібно зараз орієнтуватися. І чому б ні, так? Чому б не взяти з собою там трошечки олії лайму там, чи іншого аромату, який вам сподобається, і це справді буде працювати.
Тому я сподіваюся, що люди таки будуть здоровішими і будуть прислухатися і до лікарів, і до тих фахівців, які можуть вам допомогти впоратися з тою ситуацією. А ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. Дивіться телеканал «Відкритий». Це була програма «Фреш». До побачення.